Насилля і несамовита жорстокість – випадків знущання з безпритульних більше щороку. На Одещині цього тижня безхатченка закидали камінням, а потім просто добували палицею і шматками шиферу. Поліція до останнього не могла повірити, що злочин могли скоїти двоє шестикласників. Експерти запевняють, діти наслідують поведінку батьків, тож здебільшого агресія до безпритульних походить саме з сім'ї. Які ще існують причини жорстокості серед молоді, дізнавалася Марія Горбунова, її слово. Сергій кожен свій день починає з пошуків пустих пляшок, шматків картону та нового місця ночівлі. За словами чоловіка, кілька років тому страшна аварія кардинально змінила його життя. Сім'я від нього відмовилась, останні гроші пропив. Так і залишився сам просто неба. Найбільше Сергій боїться наближення ночі, адже можуть знову прийти вони. Я спав, матрас був, подушка, одеяло під забором. І слышу, горю, подорвало, рука обгорела, хто, що, без поняття взагалі. Говорять, є якась молодежь ходить, «Убей бомжа» називається. От убивають, вчора убили одного, позавчора одного убили. Зачем, за що? Після страшного випадку Сергій став остерігатися того місця і знайшов товариша. Щоправда, по нещастю. Разом з Денисом не так боязно, особливо увечері. Чоловіки намагаються триматися один одного, адже це єдиний спосіб хоч трохи себе обезпечити. От парк Ілліша, 12 швов трубою білі, поламали руку, забрали просто документи і телефон, і 200 рублів, сломали через двох містах. Після злощасної зустрічі Денис не міг прийти до тями понад 3 місяці. Страшенно боліла голова. Згадує, кривдників було 7, і всі вони – підлітки. Таких історій справді чимало. Майже щоразу, коли безпритульні збираються на благодійний обід, у більшості лице в синцях, побої по всьому тілу, а дехто зовсім вже не має сил прийти. Либо сам бездомний підходить, говорить, от побили мене, або коли я ділю прив'язки, я постійно з ним спілкуюсь, говорю, чого у тебе синяки на лице, що случилось, чого у тебе рука обломана. Он говорит, в основном тут, в этом барке Алексеевская площадь, в основном здесь их и бьют. И в район Преображенский барк. И это очень часто происходит. Жорстоко, агресивно та безжалісно. І таку розправу над безпритульними вчиняють найчастіше ще майже діти. Тільки на початку тижня прогриміла приголомшлива подія. Заради розваги двоє шестикласників на Одещині забили безхатченка до смерті. Попав шиферам в голову, а я по спині. Взяв десь там камінь і йому по голові. На околиці міста Біляївка, прямо на доріжці, де постійно ходять люди, знайшли бездихане тіло 57-річного чоловіка, місцевого безхатченка. В нього була проламана голова. Мій брат був нормальним, спокійним чоловіком. Жив своєю життю, нікого не трогав. І що це відбувалося, для нас шок. Шок для всієї Біляївки. Селяни не одразу впізнали в загиблому місцевого одинака Олександра. Його лице було пошматоване камінням, а з рота стирчала дерев'яна палиця. Поліція почала шукати свідків, паралельно вивчала записи камер зовнішнього спостереження. Так і вдалося встановити особи підозрюваних у жорстокій розправі над літнім чоловіком. Ними виявилися двоє 12-річних хлопців. Під час слідчого експерименту підлітки зізналися в скоєному. Побачивши, як він риється у сміттєвому баці, підлітки вирішили пожартувати. Деякий час вони переслідували чоловіка, закидали його каміннями та палками. А коли той впав, залишили і скрились геть. Підозрювані неповнолітні, тому нині залишаються у своїх родинах і чекають суду. Односерці і правоохоронці називають обидві сім'ї неблагонадійними. Батьків неодноразово притягували до адміністративної відповідальності за неналежне виховання дітей. На думку психологів, така жорстока поведінка хлопців може бути зумовлена імовірним насиллям у власному домі, фактором віку чи батьківським прикладом. Вони у нас опущені ніже определеної черти в общественному сознанні. Вот. И к ним, они становятся очень часто объектами насмешек, анекдотов. Вот. И очень часто они становятся объектами насилия. Причем это отношение формируется взрослыми, и это отношение как раз присуще взрослым. Ну а то, что присуще взрослым, становится, так сказать, отношением детей. Если родители считали их за люди, считали это бездомные, и тогда их дети тоже считали по-другому, но именно по-хорошему. Раз родители плохо относятся к этим людям, и дети тоже самое.
Подальшу долю підлітків, підозрюваних у вбивстві в Білявці, вирішить суд. А як ставитись до людей, які залишились на вулиці – вибір кожного з нас. Марія Горбунова, Євген Ячменцев, Костянтин Лужневський, 7 канал.